Поліцейські Тернопільщини затримали грабіжницький дует, який пограбував бабусю. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Менше доби знадобилося кременецьким правоохоронцям, аби встановити підозрюваних у вчиненні пограбування пенсіонерки із села Старий Тараш. Я доходжу вже до пам'яті. Він стук мене ногою і знову бах голову, знову голову. Сьогодні двоє жителів райцентру затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вони у скоєному зізналися. Біля 2 години ночі в Кременецький відділ поліції поступило повідомлення від жительки села Старий Тараш Кременецького району про те, що до неї додому увірвалися двоє невідомих людей, чоловік та жінка, і, спричинивши її тілесні ушкодження, забрали в неї грошові кошти в сумі 3 тисячі гривень і її мобільний телефон. Правоохоронці оперативно виїхали на місце злочину. Зі слів потерпілої, близько 1 години ночі до її будинку увірвалися двоє молодих людей – чоловік та жінка. Обоє були в нетверезому стані. Пенсіонерку стали бити, запитуючи про гроші. Мене сюди бах, то все по столі перегляділи, ікона була на тому, поскидали. Тут шухляди всі, шафа не замикається вона. Подивилися, що там щось поперекидали трохи, а те все. Відкрили ті шухляди, серванті, все шукали. Чинити опір старенька не змогла, а допомогти було нікому, адже бабуся проживає одна. Один з них був, до речі, в формі міліціонера, тобто куртка міліції з надписом на спині «Міліція». Десь впала зразу думка, що бувший міліціонер, але на сьогоднішній ранок злочинці затримані. Нападники знайшли у серванті 3 тисячі гривень і мобільний телефон. Забрав телефон, бо вона хотіла позвати на міліцію. Ми назад пішли з тієї хати. Телефон по дорозі викинули, карточку теж. Ми приїхали тим таксі назад в Кремний центр. Першою зачіпкою у розкритті цього злочину стала інформація, яку надала потерпіла пенсіонерка. Вона змогла розгледіти, що нападники втікають від її будинку на таксі. Я чую, машина, рушила машина. Та машина рушила, я застою, о, рушила і поїхала. Бачу, що то таксі, високе гниво і вверху фонарі. То таксі. Зловмисники з числа тих, хто любить випити, розважитися, але працювати не хоче. Того вечора вони відпочивали в одному з барів райцентру. Коли на чергову пляшку забракло грошей, чоловік запропонував з'їздити до Тараша, бо знав, що там мешкає самотня пенсіонерка. Я колись з однокласником до неї їздили в гості. Мого однокласника, мого тітка. І так з ним колись їздив. Гроші не витратили? Пропили. На горілку пиво, сигарети. Щодо підозрюваних, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.